Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Путін хоче відтермінування, хоче паузи і хоча б імовірності розпочати переговорний процес з Україною. Але це все має на меті лише одне – відволікання уваги від підготовки до нового наступу. Чи бачать це наші західні партнери? Про що найперше повідомив Володимир Зеленський після повернення зі США? Як українські новобранці тренуються нищити ворога десь на британських полігонах? І як українські бійці вже ліквідують окупантів у полях Донеччини? А ще про вимушено безногих мелітопольських окупантів і про український стяг в українському Криму. Дивіться хроніку подій 303-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. За все доведеться відповісти. Усі заяви кремлівського карлика про те, що буцімто Москва не хоче нарощувати темп так званої спецоперації і уникає невиправданих втрат, це бажання уникнути відповідальності та виправдати себе перед внутрішньою аудиторією, яка сама дедалі більше втрачає через російську агресію. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. А Путін тим часом і надалі публічно твердить, що не відмовляється від переговорів. Руководство України само себе запретило вести переговори. Это выглядит несколько необычно. Рано или поздно, конечно, любые стороны, находящиеся в состоянии конфликта, садятся и договариваются. Мы-то от этого никогда не отказывались. Насправді ж Путін не відмовляється лише від одного – повторного наступу. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Каже, що запрошення до перемов – це спроба виграти час на підготовку. Те, що відбувається за столом переговорів, завжди пов'язане з подіями на полі бою, зауважив Столтенберг. Наголосив, що підтримка України для подальшої перемоги має тривати. Шлях до перемоги складається з 1000 кроків. Після розмови з Байденом та зустрічі дорогою із президентом Польщі Зеленський повернувся до Києва. Про це повідомив у новому зверненні. Добрий ранок всім. Бажаю всім здоров'я. Чуєте, у нас вже працюють телефони. Я в кабінеті. Працюємо заради перемоги. Всім гарного дня. Всіх переможемо. Щоб перемогти ворога, потрібна не кількість, а фаховість. Українських новобранців навчають не лише в українських тренувальних центрах, а й за кордоном. Як відпрацьовують навички зимових операцій та бойових стрільб на британських полігонах спільно з британськими військовими, показало тамтешнє Міністерство оборони. Що більше тренованих захисників, то більше загарбників вляжуться в труни. За минулу добу ліквідовані ще понад 5000 окупантів. Також знищено ще 2 російських танки, 5 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню та 7 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 5 ворожих безпілотників. Нові втрати і в тилу ворога. В Мелітополі невдалий день для 2 працівників ФСБ. Як повідомляють кремлівські військові пропагандисти, окупантів підірвали в автівці радіокерованою бомбою. Один у тяжкому стані, в іншого вибухова ампутація кінцівок. Росія далі втрачатиме усюди. І на своїй території також. У ніч проти п'ятниці в Москві зайнялося на території військової частини. А в іншому куточку російської столиці спалахнув гуртожиток ОМОНівців. А в Саратовській області невідомі пожбурили коктейль Молотова в будівлю місцевого військкомату. Десь невідомі добродії підривають роботу ворожої країни зсередини, але саме на передовій відбувається найголовніше – щоденне і поступове визволення української землі. Бійці, які тримають фронт на Донеччині, дізнаються новини і про візит Зеленського до США, і про нові партії зброї, яка незабаром посилить ЗСУ. Впевнені, що будь-яка допомога світу вплине і вже впливає на ситуацію на полі бою. Чим більше іграшок важких, тим скорше закінчиться війна. Можна сказати, що саме зараз і на фронті
важка техніка і, як то кажуть, артилерія, то рішає бойові завдання. Автомат – це так, як то кажуть, для самозахисту. Артилерія – то велике значення має. Якби не волонтери, ми б багато чого б зараз би не мали. І так само, як наші закордонні партнери, які нам дуже сильно допомагають і зброєю, і гуманітарною допомогою. Чим більше допомоги, тим нам край легше буде перемогти. І те, що світ нам допомагає, ми це відчуваємо. Ця допомога надихає в боротьбі. Ми боремося за свою землю. У мене вдома 3 дітей, 2 вже більш дорослих, 1 маленький. І я сюди прийшов по своїй волі, бо тому що я захищаю свою країну. І ми переможемо обов'язково. ЗСУ вогнем і залізом чавлять окупантів на передовій. А десь у Криму з'являються маленькі натяки, що рано чи пізно синьо-жовтий стяг повернеться в кожен куточок українського півострова. Межводный Черноморский район. Время 8:02, 22 декабря сегодня. Вот это ничего себе. Олексій Пасак, 5 канал.